Всім добрий ранок, друзі! З вами Донецький, і ви на каналі, присвяченому FIFA Ultimate Team. Сьогодні мало вийти нове відео з трейду, з Академії трейду, але, по-перше, в нас відбулося дуже багато зливів вчора з приводу контенту, який на нас очікує. По-друге, в коментарях під минулим відео я спитав вас, чи було б вам цікаво, якщо я розібрав би для вас також якісь геймплейні новини. В даному випадку це стосується нового патчу, який викатили нещодавно EA. І, в принципі, майже всі, хто відповів в коментарях, погодили, що це їм буде цікаво. Тому я вирішив зробити наступний план. Сьогодні, в четвер, 23 числа, в нас виходить черговий випуск новин по сукупності факторів. Завтра, в п'ятницю, перед контентом обов'язково в нас вийде відео про овернайти. І, напевно, вже в суботу або в неділю вийде наступний випуск новин, коли ми поговоримо вже про офіційну команду, про офіційний СБЧ і таке інше. Подобається контент? Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Дякую всім за шалену підтримку. Ви ставите величезну купу лайків по співвідношенню до переглядів, тож мені дуже приємно, мотивуєте мене сідати та записувати для вас нові відео. Розпочнемо цей випуск, як я і сказав, з того, що в нас EA викатали нове оновлення, дев'ятий патч, і вони ним внесли декілька змін, про які я вам зараз стисло спробую розповісти. Хтось не знає, можливо, англійську мову, комусь треба щось пояснити. Можливо, ви і не побачите ці зміни в грі, але я думаю, що знати про них буде для вас цікаво. Так, що змінилося? По-перше, Explosive Acceleration Archetype. Що змінили EA? Вони змінили наступне. Players with the Explosive Accelerate Archetype now accelerate slightly faster during the early stages of a request sprint. Тобто, якщо в нас у вас гравець з типом прискорення Explosive, ви знаєте, їх є три: Explosive, Control та Lengthy, то раніше ці гравці виконували свій спринт таким чином. Тут бачите, це в нас Explosive гравець, це Control, це Lengthy. І в принципі Lengthy досить швидко наздоганяли гравця з типом прискорення Explosive. Що після 9-го цього оновлення в нас відбувається? Тобто її нам навіть показали малюнок. Бачите, оце Explosive гравець, і він швидше стартує. Що це означає для нас, для простих роботяг в грі? Якщо ви граєте проти, наприклад, того ж, Жерзіньо, який на фінішері буде експлозив, або там Ліонель Месі, або інші експлозив гравці, швидкі, взривні, потужні, то вони на старті будуть розривати ваших захисників на ленті ще більше. Тому, на мою суб'єктивну думку, що для вас важливо, як для гравців, як цьому можна протидіяти, ну, вам дуже важливо мати мета-захисників в складі, мати захисників, які будуть швидке саме acceleration мати. Тобто в нас є дві стати, так, в швидкості це acceleration і sprint speed. Так от, я думаю, що протидіяти цьому новому патчу вам потрібні захисники, такі як, наприклад, Люсіо, який буде мати вирівняну статистику sprint speed та acceleration. Тобто вони мають швидко стартувати. Далі. GK interceptions. When intercepting the ball while GKing, the player is now better able to take control of the ball instead of it bouncing away from the player. Що це означає? Раніше, до патчу, в нас була така анімація перехоплення. Тобто, коли ви захищаєтесь на ЖК, це затиснута кнопка L2, можете в Мандалорці побачити там на джойстику, то, бачите, інколи м'яч відлітав від вашого захисника дуже сильно. Зараз, після цього патчу, ваш гравець буде краще виконувати анімації перехоплення. Тобто він краще контролює м'яч, коли ви захищаєте саме на L2, на ЖК. Ну, на мій погляд, це логічно, тому що, ну, в принципі, захист через L2, він відрізняється від звичайного, наприклад, звичайної попитки відбору. Ну, якщо ви змогли зловити траєкторію і перехопили м'яч, то, ну, це логічно, щоб м'яч залишився у вашого гравця. Втім, я вчора трошки пограв, я поки не замітив такого, в мене від мого World Cup VR м'яч навпаки відлітає сильніше, ну, але, можливо, треба просто зіграти більше матчів, виглядає як адекватна, в принципі, адекватна зміна.
Наступне. Driving ground pass accuracy. Increased accuracy of driving ground passes made to teammates ahead of the ball carrier in situation where the passer is under no pressure from defenders. Що це означає? По-перше, driving ground pass. Що це таке? Це пас через R1 на класичному, ну, на класичній розкладці, так, на класичному управлінні. R1 плюс хрестик. Потужний такий, та, пас, керований пас, він називається FIFA. Раніше в нас до патчу був такий розброс цих траєкторій, так? Тобто м'яч міг полетіти і прямо на гравця, та? І міг полетіти взагалі казна куди. Я думаю, ви помічали, в матчах, коли ви віддаєте передачу через R1, за гравця ніби з гарною статистикою, м'яч летить незрозуміло куди. Зараз в нас звузилась ця траєкторія, і ми бачимо, що ці паси мають виконуватися точніше. Але важливо, що це буде відбуватися тільки тоді, коли ваш гравець, який виконує передачу, він не знаходиться під тиском defenders. Тобто, EA так і пише, and only when the ball carrier isn't under the pressure from defenders. Тому, якщо є тиск, то, звісно, ну, це і логічно, знову ж таки, це буде працювати трошки інакше, і, напевно, розброс траєкторії буде просто більше. Так, далі. Stand-all tackles, pushing and pulling. Improved contextual logic when determining of stand tackle required should lead to a defender player performing a stand-all tackle or a push-pull. Тобто тут я вам розповім, я це все прочитав, не буду багато часу витрачати. Тут такі досить складні термінології. Сенс в тому, що в нас є анімація standing tackle, це коли просто гравець підбігає і там відбирає м'яч. А є pushing, та, або pulling, тобто коли виштовхує або видавлює. Це такі більш контактні відбори. Так от, EA наразі розділили ці дві анімації, і якщо є можливість в нас піти в standing tackle гравця з відповідною статистикою, з відповідними характеристиками, то він не буде намагатися викидатися так, або якось фізичним контактом цей м'яч відібрати, він буде просто відбирати його через standing tackle. Standing tackle – це більш небезпечно для суперника, безпечніше так для вас, бо нема вірогідності провалитися, створити вільну зону для суперника. І, ну, треба дивитися, як це буде в грі. Насправді, я не думаю, що тут щось критично зміниться, але EA нам кажуть, що має змінитись. І останні вони зробили анімацію Knuckle Ball Power Shots. Ну, я покажу вам просто, як вона виглядає, тому що, чесно кажучи, я не бачив особливо, щоб часто хтось виконував Knuckle Ball в цій FIFA. Це в нас просто Power Shot. Це Power Shot і так, якими може він летіти траєкторіями. Ну і, в принципі, Knuckle Ball, це якщо ви виконуєте, трошки відпустивши м'яч перед ударом, у вас буде інша анімація і можете спробувати. Я не думаю, що просто на високому рівні, наприклад, там це буде часто у вас виходити, тому що суперники будуть просто гарно захищатися. От такий патч, друзі, так, вийшло, я бачу, десь 7 хвилин, так, це було, можливо, трошки довго, але ми пробуємо, експериментуємо, якщо вам не сподобалось, не було цікаво, так і напишіть, якщо було цікаво, теж напишіть, і напишіть мені, чи відчуваєте ви ці зміни, тому що я поки що, ну, не всіх побачив, так, відчув на собі, тож цікава ваша думка. Тепер переходимо до зливів. Розпочнемо ми з контенту, який в нас вийшов останніми днями. По-перше, це ще два футболерс. Це в нас Junior Firpo, дуже прикольні стати, захисник, безкоштовний, англійська прем'єр-ліга, іспанець. Мені здається, для багатьох складів він може підійти навіть в основу. І ми бачимо, у нас acceleration тип, так, 89 в нього швидкість, це гарно, тому що він буде швидко розгінятися. Далі. Що треба зробити, щоб його виконати? Простими словами, вам треба виграти 20 матчів в Food Champions Finals, тобто кваліфікація не рахується. Також ви там будете, поки це все проходите, ви отримаєте купу паків, якихось там піків і таке інше, але саме, щоб отримати Firpo, за 2 вікенд-ліги, у вас є 2 тижні, щоб це виконати, вам потрібно виграти 20 матчів. Мені здається, цікава така, ну, цікавий об'єктив, і порада тим, хто, наприклад, грає на 9 перемог, спробуйте трошки попітнити, так, і зробити 11 хоча б в одній вікенд-лізі, і щоб у вас було
було в сукупності 20. Тому що безкоштовна картка багатьом може зайти в склад. Або, якщо ви Їжак або Фарлан, не зливайте 20-й матч в цій вікенд-лізі і відразу отримаєте собі, ну, скоріш за все, фолдер. Також у нас вийшов Медюеке, Ноні Медюеке з Челсі. 84-й рейтинг, коштує 21 тисячу, і 87-м він може бути, якщо ви зможете асистувати в 4 різних матчах, використовуючи цього товариша Ноні Медюеке в Squad Battles або в Rivals. А коли вийде Едерсон, це має бути сьогодні, я в наступному випуску новин зроблю для вас команду, завдяки якої ви зможете, я постараюсь так зробити, щоб ви однією командою змогли виконати ці всі завдання і отримати Мейсона Маунта. Якщо в мене вийде, то я вам прямо на футбіні склад накидаю і зможете спробувати отримати всіх одним махом. Також у нас вчора вийшла команда тижня. В принципі, тут майже вся команда фолдер. Де Йонг там 97 тисяч коштує, але я не знаю, на цьому етапі гри ми зараз подивимось зливи з карток футбьозди, кому він потрібен, ну таке. Єдина цікава для нас, українців, картка, я думаю, це Вітя Циганков. Вітаємо, другий інформ, непогано грає за Жірону. І, в принципі, ну, for fun, я думаю, можна ним навіть і пограти. Стати в будь-якому випадку непогані. Переходимо тепер до зливів інформації. А, ще давайте перед тим, як перейдемо до зливів інформації, в нас вийшов один новий об'єктив в срібних гравцях. Тобто вам потрібно токен вийшов в об'єктиві в срібних гравцях. Це те, де срібним складом потрібно виграти 3 матчі, забити там 8 голів, дати 6 асистів або навпаки. Вийшов він вчора, і посилання на трекер футбіну я залишу під відео. Ви можете тут дивитися кожен токен, коли він вийшов, коли він закінчиться, щоб ви не провтикали можливість виконати ці всі токени. Я думаю, що нагороди за свапи будуть прикольні. Їх поки не злили, але мають бути такими. Далі в нас це злив команди. Майже всі картки в нам вже відомі. І давайте подивимось просто фудшеріфа твіттер полістаємо. Це буде дуже швидко. Томас Мюллер, 91-й рейтинг. Такий предікшн по статах. Ну, 86-й пейс. Насправді не думаю, що буде якась дуже там крутезна картка. Легенди. Ян Раш. Мені, як вболівальнику Ліверпуля, дуже цікаво, будучи, дадуть йому, наприклад, там якісь 4-4 або, можливо, 4-5. Чи дадуть йому гарне прискорення і чи стане він нарешті грабельною карткою. Взагалі хочеться, щоб багато ікон стали грабельними через це промо. Сподіваюсь, так і буде. Далі в нас Кокі з Атлетіко. Ну, намальована, знову ж таки, подивіться, всі стати наче під 80, але вже на поточному етапі гри, не знаю, чи це така крутезна картка. Ну, порівняйте, Лотер Матеус. Я не знаю, скільки він буде коштувати, але з такими статами, ну, це картка, напевно, ендгейм. І дуже прикольна динаміка, такий суворий дядька, ну, тож, файна ікона, я чекаю особисто, хочеться подивитися на неї. Ну, що, також ми дочекалися, Саня Зінченко, вітаємо його, отримує теж картку футбьозди, крутезна динаміка, такий завжди емоційний. Предікшн по статах, до речі, виглядає непогано. Так, пейсу трошки замало, хотілося б 93 хоча б, але дефендинг при цьому 87, якщо в нього буде експлозив тип прискорення і гарний акселерейшн, то я думаю, що картка буде досить потужна за рахуванням того, що в нас в англійській прем'єр-лізі, в принципі, тільки Робертсон зараз має класну картку. Далі. Коке. Так, нам його вже, так, я вже його показував, тут буде трошки дублюватися, але я швидко пролистаю твіттер Шеріфа, бо тут всі картки вже є. Джордж Бест має отримати картку, і він має отримувати апгрейд 5 skill moves, він на loading screen і sports, ну, це дуже потужна картка буде, на мій погляд. Бернардо Сілова, 97-й дріблінг, він теж на loading screen, і він також отримує 5 skill moves апгрейд, теж буде дуже потужна картка, як центральний атакувальний півзахисник, або, наприклад, центральний півзахисник в сучасній цій популярній схемі 4-3-3, де він буде грати цього бокс-ту-бокса, який більш на атаку. Пушкаш.
5 skill move, шалена картка, вгадки немає, скільки він буде коштувати, але можете самі подивитися, сильна. Дарвін Нуніс, Ліверпуля, це ж мене це цікавить, подивимось, 97-й пейс. Головне, щоб йому дали буст, вікфут та skill moves, бо в нього на звичайній картці 3-3, якщо я пам'ятаю вірно, тому мені б хотілося, звісно, цього бусту. Жоао Фелікс, ну його вже зливали раніше, він буде 5-5, теж картка потужна, напевно, хотілося б трошки більше ударів, але це prediction, це не офіційні стати. Офіційні стати ми з вами розберемо вже в суботу або в неділю. Руй Кошта, легенда, також сподіваюся, що він стане грабельним, бо ну, його звичайні картки, це схоже щось на фолдер. Тут намальовано непогано, знову ж таки. Подивимося, які будуть зірочки, це дуже важливо. Ну і Жорзіньо, який буде 5-5, Рібжі 0, напевно, та крутезна динаміка, крутезні стати, ну це буде щось на кшталт Тоті Роналдіньо. Я думаю, що він, якщо й буде на маркеті, то буде дуже рідкісним і, скоріш за все, в перші дні буде продаватися по максималці. Рівалдо буде в нас СБЧ. І це теж досить цікаво, якщо йому дадуть, наприклад, вікфут 4 і з такими статами, як СБЧ, мені здається, це буде цікаво, це може навіть підняти трошки рейтинг, ну подивіться, 90 пейс, 93 дриблінг, 89 пасінг, фізика є, тобто він може, в принципі, бути непоганою карткою, головне, щоб йому апнули зірочки. А, судячи з тих зливів, які ми вже маємо, що і їй будуть апати ці зірочки, то я думаю, що ми, в принципі, зможемо з вами побачити і тут апгрейд. Я на це, принаймні, сподіваюся. Також нас завершив кар'єру Месут Озіл, офіційно оголосив про цьому в Instagram, Twitter, в соцмережах. І очікуємо на картку з його End of an Era, можливо, йому зроблять щось цікаве. Так, хлопці, бачу, в нас вже 16 хвилин. Я хотів ще поговорити про пак в кодах гри, але я не думаю, що це прям так для вас цікаво. Там додали нові паки, я вже про якісь казав, про якісь не казав. Тому, щоб кава у вас не встигнула охолонути, ми закінчуємо цей випуск. Якщо вам сподобалось, будь ласка, напишіть мені, або якщо не сподобалось, якщо задовго, якщо вже все випили, все скушали, а я тут все вам розповідаю, так і напишіть. Довго не треба, так. Це був такий експеримент, тож будемо закінчувати. Всім пока, все буде Україна. До наступної зустрічі.